Людмила Безусова-Попович живе у сусідньому із монастирем будинку. Каже, що через дим не може провітрити квартиру. Така ситуація, розповідає, існує вже не перший рік. Але найбільше це дошкуляє взимку, коли монастир починає опалювати свої приміщення. Дуже близько розміщені їхні димарі до наших будинків. Будинки П-подібної забудови, ну це стакан. І при певних температурах, напрямках вітру і відповідному тиску атмосферному у нас оцей дим зависає ось тут от у дворі. Ну і дихаємо тим, душимось. Деколи вночі прокидаєшся від того, що думаєш, що пожежа. Ну, шкідливо, кашляємо всі. Олександр Касапчук також живе у будинку 46 на вулиці Васюка. Чоловік – один із тих, хто прийшов на зустріч з настоятелем монастиря. У мене знайомі розказують, що бігають на стадіоні, відчувається запах. Зранку дитина встає, каже, ну просто це не для кану, каже, що це таке, ну по-народному пахне. Просто пахне димом. Одяг на балконі просто пахне димом, який на сушці сушиться. Ну це ненормально. Це церква має прислуховуватися до інших жильців і щось приймати якісь рішення, можливо, все-таки поміняти систему опалення, можливо, на газ перейти. На зустріч кімжителю прийшов депутат від цього округу Віталій Бурко. Проте коментувати цю ситуацію він відмовився. Настоятель храму Андрій Цікало під час зустрічі сказав, що жоден закон монастирі не порушують. Опалюють, за його словами, тут виключно дровами. У нас газові котли несправні і ми не можемо фізично включити їх, бо тому що вони несправні, вони вийшли з ладу. Поставте газові котли нам і допомагайте з оплатою за газ. Питань нема. Церква лежить на громаді, тому що церква живе з пожертв. От скільки є пожертв, от цим ми разом з парафіальними розпоряджаємося і робимо ті чи інші речі. І зараз я не буду викидати чи шукати гроші невідомо звідки, бо зараз ніхто їх не дасть був. Прихожанин монастиря Святого Йосипа Юрій Іваночко каже, що претензії мешканців будинку щодо того, що дим потрапляє їм в квартири, є незрозумілим. Це просто неможливо, нереально, тому що визначити, куди дує вітер, не може ніхто. І пан Андрій не може, в нього буде така особлива квартира, в яку чи ця пані, яка Людмила, яка найбільше виставляє претензії, що вітер від монастиря дує виключно в її квартиру 365 днів на добу. Це неможливо, тому що вітер або є, або його нема, або в іншу сторону дує. Тому це неможливо. Не дійшовши згоди, жителі вирішили, що напишуть листа до міської ради, прокуратури та уповноваженого з прав людини. Представник Держпродспоживслужби Віталій Фіглевський розповідає, що в цій ситуації мешканцям потрібно звернутися до балансоутримувача. Проте, якщо діалогу не виходить, то радить звернутися до інших інстанцій. Ми рекомендуємо це в першу чергу звернутися до органів місцевого самоврядування, які уповноважені чинним законодавством створити робочу міжвідомчу комісію, яка має провести незалежний інструментально-лабораторний контроль якості атмосферного повітря. В такої комісії можуть бути включені як представники територіальних міністерств екології і природних ресурсів, також можуть бути включені надзвичайні ситуації, охорони здоров'я, представники громадськості і об'єкт, який в цьому задіяний. Галина Марійчина, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.